Вінницькі студенти збирають гроші на допомогу хворому однолітку. Учні Вінницького факультету Київського національного університету культури і мистецтв організували ярмарок. Як творчість рятує життя? У сюжеті Ольги Сольвара. На цьому фото Олександр Моцяк, студент Вінницького медколеджу. Зараз він проходить курс хіміотерапії, а його студентська сім'я допомагає збирати гроші на лікування. Олександр – це студент медичного коледжу, в якому я також навчаюся. Олександр хворіє важкою хворобою, він 94-го року народження і хворіє з 2006-го року. На даний момент Олександр проходить в Києві курс хіміотерапії. Після цього ми збираємо всі кошти. Я, як депутат студенту, звернулася з проханням до студентського парламенту, і він надав таку можливість допомогти. І всі зібрані кошти будуть йти безпосередньо на лікування Саші. До нас у студентський парламент Вінниччини звернулися за допомогою студенти від медичного коледжу імені Заболотного. І розказали про проблему, яка виникла у одного із їхніх студентів, Моцяка Олександра. Це було на виїзній сесії студентського парламенту в Баруху. Мене ця проблема дуже сильно зачепила, і я її вирішив розказати в нас в університеті. Було десь 2 тижні. Часу, звичайно, було мало, тому що в нас тільки пройшла виставка в художньому музеї, і деякі роботи ще залишилися в художньому музеї. То дехто студентів малював, дехто приносив уже свої роботи, які були. Звичайно, якби було трошки більше часу, можливо, б сьогодні на виставці було більше робіт. На ярмарку представлено близько 40 художніх робіт, картин, а також будь-які різні вироби. На цій ярмарці представлено 2 моїх роботи, яких я намалював в інституті на парах. Одна із них – це астри. На неї було виділено нам 3 години. Я не думаю, що це накладно виділити кожній людині хоча б по 1-2 роботи і врятувати життя. Життя – це набагато важливіше. Учасники акції могли пожертвувати на добре діло від 5 гривень, придбавши ось таку паперову ляльку. Або купивши таку картину за 2000 гривень. Її на виставку представив юний вінницький художник Костянтин Сапун. На допомогу Олександру Моцяку на ярмарку зібрали більше 4000 гривень. Картини, які залишились, виставили на продаж в інтернеті. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».